Толян, 100 років тебе не бачив. Ну да, Вітя, прийшло вже більше 10 років. Добре, що сьогодні зустрілися. Як ти там, розказуй? А я що? Закінчив школу поліції, та й пішов в поліцію, та й служу собі. Поліції? Ну нічого собі, десь добре капусту грибеш, ні? Та яка капуста, боже, я чесний поліцей. Чесний, кажеш? Ну давай за твою чесність, давай по 50. Толян, а помниш Марінку ця, що сиділа за першою партою? Ну, звісно, помню. Я ту Марінку любив, а ти її відбив в мене. Та забудь ту Марінку. Давай по 50. От. Дімка, ходи сюди. Да, пап, кликав? Дімка, це дядя Толя. Я з ним вчився в школі, бач, він поліцейський. Розкажи йому щось цікаве. Щось цікаве? Да, Дімка, розкажи щось дядю. Мене папа вчора як забрав зі школи, ми їхали, була дуже велика пробка, і папа підрізав купу машин і дві сплошних розвернувся. Оце було круто. Ох, дві сплошних, кажеш? Угу. А ще що папа робить? А ще? Я дуже хотів велика. Сусіда був такий велик, а в мене не було. Попросив папу купити, а папа пішов і забрав його велик і подарив мені. Дякую, Дімка, біжи в кімнату, грайся. Ну добре, я пішов. Ну що, Вітя, прийшов час тебе наказати? Толян, ну невже ти однокласника за велика посадиш? Та хрін з тим великом. А за дві сплошних прийдеться написати. Ту, блядь.